І зі Львова перемішуємося до столиці, до столичних новин. Знову у нас втрата, знову біль. Відомий вологонщик з Києва Костянтин Денека загинув на фронті. Його серце перестало битися під Бахмутом 31 березня внаслідок уламкового поранення. Про це сповістили у Федерації велосипедного спорту України. Костянтин був членом команди «Лідер Citroen Team» і багаторазовим переможцем і призером змагань різного рівня. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України. Йому було лише 40 років. Телеканал «Київ», вся наша команда співчуває рідним, близьким загиблого.